Новому притулку таки бути. Благодійна організація «Дім сірка» все ж отримала дозвіл на спорудження нового собачого притулку біля села Рибне. Він зможе прийняти близько 400 собак, але тільки за умови наявності ще 20 вольєрів. Голова організації Наталія Когут розповідає, більше 2 років боролися за цю землю. На новому місці, каже вона, створять комфортніші умови як для чотирилапих, так і для самих працівників притулку. Оскільки це все земельна ділянка біля лісу, там неможливо будувати стаціонарних споруд, то все має бути переносне, перевозне. Зараз ми розглядаємо пропозицію закуповувати вагончики на колесах, щоб було де оперувати, ночувати сторожам, і якомога більше побудувати вольєрів переносних і зробити загони для вигулу і дресування тварин. Крім того, ще ця ділянка, вона розрахована на постійні екскурсії школярів. Робота над спорудженням житла для тварин розпочнеться, як тільки зійде сніг. Про це запевняє директор комунального підприємства «Полігон» Юрій Мороз. Каже, планують до кінця весни облаштувати все для переїзду собак на нове місце. Ми пошлемо туди екскаватор і бульдозер, зробимо, розчистимо площадку. Потім, другим, значить, будемо тоді огорожувати. На ці у нас є. У нас є 250 метрів закупленого сітки, у нас є 220 стовпців вже порізані по розмірам. Заказуємо міксер, мішаємо і заливаємо. На початках думаємо, що купимо одну походну кухню. На невеликі гроші коштує десь коло 8 тисяч гривень. Ну і так будемо помаленьку обустраюватися і вже щось працювати. На базі нового притулку планують відкрити кінологічну службу. За певну плату туди можна буде привозити своїх собак, яких дресируватиме експерт-кінолог. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.